Наймасштабнішою атакою на вітчизняну енергетичну галузь за останній час назвали енергетики, включно з профільним міністром, масований удар російської армії по Україні у ніч проти 22 березня. Через атаку графіки відключень довелося запровадити у 7 областях України. Найважча ситуація у Харкові. Місто досі частково знеструмлене, має проблеми з інтернетом. Серед об'єктів, у які поцілив ворог, була Дніпро-ГЕС. Запорізька АЕС залишилася без аварійного живлення. Група ДТЕК повідомила, що втратила половину своїх потужностей генерації. Вранці 25 березня Росія запустила з Криму на Київ дві ракети, які дісталися столиці за лічені хвилини. Ударів балістикою зазнають і в інших областях, особливо у прикордонних, але зараз географія такої загрози розширилася. Чому? Що за зброя з'явилася в РФ і як захиститися від неї? Чи задумав Кремль нову хвилю терору, в тому числі енергетичного? А відтак, чи загрожує нам літній блекаут? І взагалі, які нові виклики може поставити перед нами повномасштабна війна? І чи готові ми зустріти їх? Обговоримо це в акценті. Інформаційна служба «Інтера» продовжує марафон «Єдині новини». В ефірі рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадієв. І сьогодні спробуємо розібратися, чи планує Росія нову хвилю терору. Наскільки серйозна небезпека загрожує нашій енергетиці? Як протидіяти і що саме варто робити? Ну, а говорити про це ми будемо з гостем у студії. Це Тарас Загородній, керівний партнер Національної антикризової групи. Добрий вечір, пане Тарасе. Добрий вечір. Дякую, що прийшли. Пане Тарасе, з огляду на останні обстріли, які інтенсифікувалися, тут немає жодного сумніву, це сухий факт. Чи маємо ми справу з новою, на вашу думку, спланованою хвилею терору з боку Росії? Ну, це взаємопов'язані, скоріш за все, речі, тому що росіяни відчувають от таку, як сказати, там паузу, невпевненість на заході, оці дебати в цьому, так? І вони намагаються оце втиснутися в цю частину. Вони бачать, що йдуть там передвиборчі дебати, в тому числі Сполучених Штатах Америки, і намагаються максимально спрямувати свій ресурс для того, щоб здобути якомога більше перемог саме в цьому проміжку часу. Так, і я думаю, що удари по енергетиці – це частина цієї кампанії, так, для того, щоб паралізувати, в першу чергу, промисловість, так, якщо немає електрики, не працює промисловість, і немає компенсувати нестачу, в тому числі, зброї, яку, на жаль, деякі затримки отримуємо на Заходу. І тому вони намагаються далі блеф, звичайно, і далі знову використати вікно можливості. Використати вікно можливості і отримувати максимальних профітів від того, що є. Ще одне питання, пов'язане з цим, полягає в тому, що, ну, ви знаєте, ми всі були в цьому, минулої весни ми видухнули, перемога, все, ми пережили зиму, ми готувалися до наступної зими, тобто до цієї, що щойно закінчилася, але взимку чомусь Росія нічого не робила. У вас є версія чому? Ну, різні ходять інформація, що і спецслужби наші активно працювали над тим, щоб руйнувати їхню ракетну програму. І тактика, мабуть, теж у них була пов'язана з тим, що на відміну від позаминулої зими, в Україні з'явилося все ж таки більше там патріотів, більше систем ППО, і тому, мабуть, росіяни не вважали за потрібне цим зараз займатися. І вони підшуковують зовсім інший момент для того, щоб реалізувати свою стратегію. Тому тут не слід недооцінювати росіян, вони могли накопичити необхідний ресурс для того, щоб потім його використати для, ну, наприклад, пов'язаний з наступом, який вони там планують. Накопичити ресурс чи отримати ресурс від партнерів? Чому питаю? Тому що от я маю тут три цитати. Перша від 15 січня – це представник ГУР Вадим Скібіцький, генерал-майор, сказав ще 15 січня, що станом на січень 24-го року Росії було там 900 ракет різного типу, близько 10 тисяч ракет до комплексів С-300, С-400 і так далі, і так далі. 21 січня Reuters повідомила, що за повідомленням його джерел агенції, в тому числі трьох іранських, Іран надав Росії велику кількість потужних балістичних ракет класу «Земля-Земля», і співрозмовники назвали приблизну кількість, близько 400 ракет, це сімейство «Фатех-110», і це ракети, можливо, «Зульфагар», чи «Зульфікар», чи «Зольфагар», як вони називаються, вони можуть вражати цілі на відстані від 300 до 700 кілометрів. І 16 лютого Андрій Костін, генпрокурор України,
Росія використала щонайменше 24 балістичні ракети північно-корейського виробництва, ймовірно, там КН-23-24 для обстрілів України. Тобто вони отримали що? Що найбільш імовірним видається? Те, що вони накопичили свої запаси, чи отримали груз, вантаж від Кореї? Ну, і... вам чітко, звичайно, що ніхто не розкаже, як, ну, звісно, як і ГУР в тому числі. Тому що якщо ти розкриваєш навіть публічну інформацію, можна дізнатися, звідки це дістався. Я впевнений, що багато інформації не розповідається, це правильно. Так, ну, повинні працювати, да, спецслужби. І, ну, я не виключаю, що вони намагаються мобілізувати весь ресурс партнерів. Я не виключаю, що вони намагаються взагалі налагодити масштабне виробництво саме Північної Кореї. Не виключено, що вони можуть зробити, що там дати гроші, технології. А у, наприклад, у Північної Кореї є достатньо великий ресурс людський. Що там Північній Кореї загнати на заводи, наприклад, 200 тисяч людей, які будуть за продуктові картки, як в сталінські часи працювати на заводах в три зміни. За капусту. Да, і тому в даному випадку, звичайно, що можуть бути різні комбінації. Але тут, знову-таки, проблема в тому, що бачимо, о чому в агресивній війні отакі авторитарні режими, які, ну, у них немає потреби проводити дискусії, парламентські дискусії і так далі. Вони мобілізовані, вони готові, питання. Да, вони готові швидше діяти там. Да, домовилися, одразу ж вони отримали те, що отримали. На жаль, це працює на даному випадку проти нас. Але перевага, все ж таки, західних країн, якщо все ж таки буде ухвалено там остаточне рішення, там, да, тоді буде, ну, все гаразд. Але, на жаль, ми втрачаємо час, втрачаємо людей, на жаль, міста і так далі. Через і, надаємо, такі дискусії. І надаємо, чи за допомогою наших партнерів, надаємо оце вікно можливостей для наших ворогів, яке вони, як ви вже сказали, використовують. А які ще параметри? Чи є в цього вікна можливостей умовного? Ще один параметр, зараз запитаю. А саме, перепрошую, виснаження нашої системи ППО, адже останнім часом ми почали чути, що в нас є, ну, якщо не дефіцит, то, ну, не так вже багато. Ну, я думаю, що вам теж про це ніхто не скаже остаточно. Ну, так, да, я думаю, що військові про це знають, я впевнений, що перемовини про це ведуться. Так, і, ну, все ж таки, армія є армія, там є планування на певний час, і там, ну, неможливо, знаєте, таких випадковостей. Я думаю, що все ж таки, ну, в цьому питанні, ну, я більш позитивно ставлюся до того сценарію, що все ж таки, ну, принаймні, по певних позиціях України буде закрите все ж таки питання, ну, як і, в принципі, по військовій допомозі. Звичайно, хотіло, щоб вона була швидше. Західні джерела, зокрема Інститут вивчення війни, Нью-Йорк Таймс, вони не писали про те, що в нас вже нестача. Вони писали так, знаєте, в обхідну. Затримки західної безпекової допомоги можуть призвести до значного дефіциту зенітних ракет. Це Інститут вивчення війни і 9 лютого ще Нью-Йорк Таймс. За оцінками американських чиновників, без подальшого поповнення за рахунок західної безпекової допомоги, українські запаси ракет вичерпаються у березні 2014 року. І чи є головною причиною цього вікна можливостей, таки відсутність допомоги? Оця трошки інертність чи інерційність наших партнерів? Ну, звичайно, тому що, ну, з одного боку, є і політичні, є, як і об'єктивні причини, так і суб'єктивні. Звичайно, що росіяни активно каламутять воду скрізь, де тільки можливо, в Європі в тому числі і так далі. Вони намагаються завжди поляризувати суспільство в західних країнах, користуючись інтернетом і всім іншим. Ну, наприклад, звична тактика росіян – це підтримувати крайні праві та крайні ліві партії. Особливо це, от, очевидно, от Німеччина. Можна бачити, є альтернатива Німеччини, крайні права партія. І там з'явилася жінка, яка очолює крайні ліву партію, яка з'їдає зараз делінки, там були такі ліві. І вони намагаються це робити у будь-які, особливо в європейській країні, для того, щоб не було стабільності. Вони, в принципі, до цього робили, а тепер вони цим активно користуються. Те саме вони роблять Сполучених Штатах Америки. Вони бачать розлами, різні розлами в суспільстві і намагаються посіяти хаос. Це, в принципі, ну, таку тактику описував Сурков, от там колишній там радник Путіна, він тоді от такий термін вжив, десь 2 роки тому була стаття «Розпаковка хаоса». От розпаковка хаосу для того, щоб був постійно хаос, який паралізував в тому числі
демократичні інституції, які не можуть жити в такій нервовій обстановці. Так? І тому в даному випадку, на жаль, їм десь це вдається, але я думаю, що в тому числі, якщо і Україна буде проявляти активність, в першу чергу, по напрямку ударів по території Російської Федерації, я зараз упевнений, що це приведе в почуття бадьорості, в тому числі наших західних партнерів. Ну, абсолютно. У мене заготовлена цитата, і це цитата з вашої сторінки Фейсбуку. Якщо такі прохання, а прохання про припинення ударів по російських НПЗ від частини адміністрації Байдена, зокрема пари Саліван-Бернс, існують, якщо такі прохання існують, а вони, скоріш за все, існують, пишете ви, то це означає, що в Україні з'явився потужний важіль тиску на цю частину американського істеблішменту, яка й затримує допомогу Україні. Повинні розуміти, що Америка, там, все ж таки, там багато є крил, які мають різний вплив. Є от, наприклад, а розпаковка хаосу відбулася там? Намагаються робити розпаковку хаосу. От колишній керівник військ НАТО в Європі Бен Ходжес, він, до речі, якось в інтерв'ю запитала, як ви думаєте, теж чи є таке, чи є прохання? Говорить, я не виключаю, що таке прохання, але я думаю, що українці повинні його ігнорувати. Це означає, що в самій Америці є багато крил, які не погоджуються там з тією політикою, яка йдеться. А що значить не бити по території Росії? Це як там, да? Тобто у нас затримка зброї, так? У нас ми намацали, точніше, наші спецслужби намацали слабкі точки. А смерть Кащея – це нефтянка, тому що вони не можуть замінити обладнання, бо воно західного виробництва. Або можуть, але за шалені гроші за шалений час. Ні, там навіть шалений час, це точно. І навіть, гроші, дивіться, це ж персонал, це ж проєктування, це ж спеціальні технології, які, наприклад, у Китаї немає. І там цікаво в цій статті, йдеться ще про один об'єкт, йдеться в першу чергу про порти Новоросійська. Тому що у росіян, в принципі, ледь єдиний порт, через який можна експортувати нафту з гарною логістикою. І це означає, що Україна може використовувати цей важіль. Якщо ви турбуєтесь стосовно того, що у вас зростають ціни на бензин під час виборів, так це ж не наші проблеми, а ваші проблеми. Це ж ми взагалі не впливаємо на світомі ціни на бензин. І тому, вибачте, будь ласка, у нас наша стратегічна мета України – зірвати наступ росіян, тому що без дизелю, паливно-мастильних матеріалів багато не повоюєш. І ми отримуємо будь-який профіт, і будь-яка підтримка своїх слів – це знищення портів Новоросійська. Абсолютно. Можна запитати, ви повинні розуміти, чому досі носяться з Росією. Досі є групи, в тому числі Сполучених Штатів Америки, які розглядають Росію в якості союзника у потенційній війні проти Китаю. Чому от постійно таке? Це нас влаштовує? Ні, це нас не влаштовує. Точка зору. Україна може... Абсолютно екзотична точка зору. Це не екзотично, це так воно і є. Важко уявити собі Росію, яка стане союзником США у війні проти Китаю. Це концепція завжди існувала. Я хочу існувала, вам сказати, так, вони, існувала, але росіяни завжди цим розторговували. Угу. Вони це торгувалися цим. І вони постійно на це наполягали, що а що буде, якщо проти Китаю? Угу. І тому ми повинні розуміти, добре, ви хочете, щоб була союзником? Та будь ласка, забирайте її собі до біса тільки на наших умовах. Абсолютно. На наших умовах. Абсолютно. А для підкріплення наших умов повинні летіти ракети, куди вони повинні летіти. Або дрони. Там, до речі, претензії були, як там в Financial Times написано, зухвала поведінка СБУ і ГУРа, які наносять. От знаєте, оце вже схоже на китайську пропаганду. Так, слухайте. Каварний Далай-Лама. Тобто ми повинні розуміти, як побудований світ. Світ побудований, поважає тільки сильних, які вміють нав'язати свою гру. Тобто ми повинні розуміти, що в даному випадку ми нічого не втрачаємо, якщо будуть бити по території Російської Федерації. Ми знижуємо їх наступальний потенціал, раз. Знищуємо їх, це справжні санкції, а не те, що там говорять. Знищуємо їх експортні можливості, в тому числі.
послаблюємо ту групу, яка існує, наприклад, у Сполучених Штатах Америки, яка досі розглядає Росію в якості потенційного союзника проти Китаю. І в тому числі ставимо питання, так, знаєте, так, ми сьогодні б'ємо чи не б'ємо? Якщо ви хочете, щоб сьогодні не били, ну, будь ласка, розпаковуйте свої арсенали, які у вас є. І, будь ласка, зброю тоді нам. Ні, тоді ми продовжимо. Тому що ми в такій політиці нічого не програємо. Чому? Тому що, якщо буде послаблена позиція діючого президента, ну, наприклад, прийде там Трамп, там, да, так у Трампа проблем з нафтою не буде. А от у нас часто лякають. А що от прийде Трамп, він почне домовлятися з Путіним. А що Путін йому зможе запропонувати? Скаже йому, пусти моїх виробників на ринки нафти. Трамп скаже, так у мене там в Техасі, вибачте, виробників стільки, да, стільки, що ти не потрібен. А що ти ще можеш запропонувати? В якості бути союзника проти Китаю? Так, слухай, ну ти, у тебе розбита енергетика. Українці ще можуть долетіти до газових нафтоцих сховищ. Китайці там, вже Байкал відібрали майже. Да, і тут ще питання. В залежних технологічно від Китаю все більше і більше зростає. Як ти можеш абсолютно претендувати на цей? Тобто ми повинні розуміти, що в цьому світі поважають тільки сильних, які можуть нав'язати свою гру. І тоді інвестувати треба не в Росію, а в Україну. Краще, знаєте, тому ми повинні розуміти. Оборонка, мілітаризація, абсолютно, більшість власних ракет. Тоді всі будуть дружити, захочуть допомагати, тому що на Заході так побудована голова у людей. Допомагають тільки тим, хто сам собі допомагає. Це абсолютно ті слова, які вже не вперше, напевно, вже в третє чи в четверте, я чую від вас в цій студії. Та, а я продовжую це. У нас не завжди розуміють, як у них голова побудована. Тому що на Захід побудований все ж таки на самостійності. От ти сам випливаєш і тобі допоможуть. Да. Да, тому що так воно і є. Чому вони стали успішними? Знаєте, це я завжди критикую, коли ми починаємо шукати якихось друзів там по світу. Це, знаєте, братів у нас любить. Слухайте, ми тільки з одними братами розпрощалися абсолютно і так далі. І почали забудьте, одразу. Не існує любові взагалі, не існує ніякої. Кожен любить тільки себе, дружить за гроші та через необхідність. Все, забудьте. Ми любити, українці повинні любити, в першу чергу себе і довіряти тільки власній армії, власному народу. Все. І власну зброю. Власна зброя. Чим більше у нас буде ракет, чим більше буде атак на територію Російської Федерації і так далі. Добре, можна суто теоретично, якщо по Financial Times просили не бомбардувати порти Новоросійська, ну, наприклад, є компресори на нафтопроводах. Ну, про нафтопроводи ж ніхто не говорив там, да? Порти Новоросійська можуть залишитись цілими, тільки нафти там не буде. Тобто ми повинні розуміти, що треба виходити і нав'язувати свою гру. І ставити в таке становище, щоб тобі допомагали. Бо такі, знаєте, ігри, ну, давайте так будете, давайте так не будете. Ми повинні розуміти, нікому не треба давати можливості вирішувати долю країни іншим. Тому що вони вирішать тільки за наш рахунок. І тому вони вже говорять нам, кого не треба призивати в армію, якого віку. Ні, а тут взагалі якась, знаєте, така ситуація, взагалі прив'язка до подачі допомоги під мобілізацію. Ми щось не зрозуміло. Це про що йдеться? Тобто не дається зброя, ну, українці повинні помирати, да, за дешевий бензин. І за вибори. Да, і за вибори. Це про що йдеться? Де тут демократія, там довіра, про це що інше? Цінності, тому 30 ми, років, да, тут їздили тому, всякі тому тренери. Ми повинні, да, тобто ми повинні чітко розуміти, що чим більше буде бомбардувань території Російської Федерації, тим буде краще, тим більше активніше буде виглядати позиція. А судячи з того, як бігає Лавров, оці статті з'являються, для них це боляче, дуже боляче, тому що вони розуміють, до чого йде. Якщо в цій європейській частині будуть вибити заводи, то, вибачте, це буде досить неприємна для них ситуація. Я вже мовчу, знову-таки, порти новоросійські, те, що вони не зможуть експортувати нафту. Суто теоретично вони можуть замінити, там, наприклад, на Китай скинути там додаткову нафту, але проблема в тому, що Китай не купить за таку ціну, яку хочуть росіяни.
Вони будуть та брати, по-перше, будуть платити точно. Що вони будуть торгуватися. Да, і торгуватися, да, і можуть взагалі безплатно взяти. Абсолютно. Тому ми повинні розуміти, що тільки наша проактивна позиція, тільки тоді нам будуть допомагати. Якщо чекати, щось мовляти, ну так це не працює в цьому світі. Поважає тільки сильних, які вміють постояти за себе. Маленький неліричний відступ. Хотів таки запитати вашу думку стосовно цих двох швидкісних цілей, які прилетіли, ракет, які прилетіли на Київ у понеділок, здається, якщо не помиляюся. На вашу думку, що це могло бути? Я розумію, що не воєнний експерт. Ні, ну я військове питання не коментую, окей, тому що я не експерт. Так, але це було цікаво. Ми досі чекаємо, ну всі, вся Україна, я думаю, чекає на офіційні результати експертизи, але, ну, на жаль. Окей. Отже, нав'язувати свою гру. Чи вдається на тепер це Україні? Ну, судячи з того, що все ж таки після цієї замітки Financial Times був удар по новому МПЗ, я думаю, що далі слід продовжувати в такому ж дусі. То тоді кроки Росії, так би мовити, назустріч, це відповідь? Чи кому Росія назустріч? Кому назустріч? Відповідь на... Кроки назустріч в лапках, звісно. Оця нова хвиля агресії, це з поціленням по Дніпро-ГЕСу і так далі. Ну, вони явний ж, такий натяк. Вони ж завжди так робили. Дивіться, ми просто трохи забули минулу зиму. Ні, ми в жодному разі, дивіться, але це знову відновилося. Ні, дивіться, фактично дивіться. Минулий, от давайте, позаминулу осінь згадувати, бомбардування України почалося ще в жовтні. Жовтні, так, коли жовтні. Били по енергетичній інфраструктурі, тоді їх ніхто не приховував, що воно так і буде. Це ще влітку 22-го року було зрозуміло. Так? І тут питання не в тому, що Росії там щось потрібно, знаєте, під щось підлаштовуватись. У них своя стратегія, вони десь можуть помінятися, вони можуть змінити тактику, вони можуть змінити в тому числі конструкцію, наприклад, ракет, тому що не слід їх недооцінювати, вони активно над багатьма речами працюють і так далі. І тому вони могли там підійти, що саме до цього питання, воно могло там співпати з часом, що саме так. Але це означає, що все рівно дістає. Ми повинні розуміти, вони ж Україну бомбардували до того, як Україна почала відповідь. Безумовно. Так що, ну, не треба думати. Це свій трек, в них... Ну, своя стратегія, звичайно, існує. Добре, виходячи з цього, як вважаєте, ми матимемо літній блекаут уперше в нашій історії? Тому що до зими ми вже привикли і навіть купили там собі всякі там акумулятори. І газові горілки. Ну, подивимось, якщо йдеться, що Україна все ж таки змогла налагодити з європейцями там експортно-імпортні відносини. Поставки, і тому, судячи з усього, це у нас, то ми експортуємо, коли у нас були надлишки енергії, потім імпортуємо. Тому я не думаю, що так буде це все важко. Хоча не слід виключати нічого. Тому що якщо в дійсності знищені, наприклад, там ТЕЦ, які були на заході України, то, звичайно, що це ж маневруючі потужності, які маневрувала атомні станції. Ну, балансувала атомні станції. Тому, звичайно, можуть виникнути різні проблеми, але це говорить про те, що Україні слід теж поспішати. Окрім вже нафтопроводів в Росії, газового вагону існує. Да? І от якраз 24 березня атакували росіяни енергетичну інфраструктуру України і пошкодили, зокрема, об'єкти групи «Нафтогаз» в західній частині нашої країни. І Олексій Чернишов розказував про це в інтерв'ю, в коментарі. Це перший. Наближається кінець контракту наприкінці цього року на транспортування газу. І я так розумію, що ударів по газовій інфраструктурі може побільшати, правда? Ну, значить, і Україна повинна знаходити газогони на території Росії, тому що Росія більше залежна від газу в даному випадку. Україна хоч по реверсу може, наприклад, з газосховищ взяти, наприклад, з Європи. А у росіян це валюта, в тому числі, вони ж досі продають газ, в тому числі. І ми, значить, Україна повинна показувати, що ви сюди, а ми туди. І все тут по-іншому не виходить. Ми повинні чітко і ясно розуміти, що без ударів і без
конкретної концентрації ресурсу саме по енергетичній інфраструктурі, у росіян будуть поки що можливості там отримувати валюту. А без цього – ні. Вони обладнання знову таки. Ну, от, наприклад, удар, припустимо, там в компресорну станцію чи насосну. Це західне обладнання. Це ж, а спробуй його імпортуй. А спробуй ще купи і чи замінять. Ми це бачили на видобувальній технології. Так, тому ми повинні розуміти, це от смерть Кащея, саме в газотранспортній системі знаходиться їхня, нафтопереробці і так далі. Оце основне. І ми вирішуємо всі питання, які потрібні для України стратегічно. Чим більше у них буде хаосу всередині країни, чим більше хаосу в економіці, в тому числі, чим менше можливості отримувати гроші, наприклад, для фінансування війни, тим краще буде для України. Але на тепер, чи за умов того, що Росія продовжить бити по газових об'єктах на нашій території, чи вистачить нам самим газу, як гадаєте? І головне, як на це подивиться, ну, наприклад, чи вже дивиться, наприклад, Угорщина або, наприклад, Словаччина, які залежать від нашого транзиту? Ну, по-перше, Угорщина, Словаччина є можливість імпортувати газ, нехай не розповідають. Так, тому, але по інших цінах. Дивіться, ми повинні знову таки зважати, в першу чергу, на свої інтереси. Безумовно. Якщо ви хочете там дружити з Москвою, це ваші особисті проблеми. Це не наші проблеми, тому що ми стаємо на межі виживання. І думати, що у вас там буде відбуватися, це нам байдуже. Я ж не про те, що мені там болить Словаччина, Угорщина. Боже, збав. Я про інше. Чи можемо ми використовувати цю ситуацію в нашу користь? Чи є такий варіант? Це не такі великі гравці, і ми повинні розуміти, що Словаччина, вона завжди буде займати таку... На Словаччину ж, до речі, теж є важіль впливу. А який важіль впливу? А там знаходяться деякі виробництва, які вони співробітничають в оборонній сфері. Україна завжди може сказати, якийсь момент сказати, що от через позицію пана Фіца, да, виробництво переїхало, наприклад, до Чехії чи до Польщі і так далі. А потім будемо купувати попкорн і дивитися, що з ним будуть робити виробники, які втратять роботу в тому числі. Це теж, теж знаєте, не слід соромитися. То, знаєте, у нас там починається Євросоюз, всі там пристойні, що ми так себе поводимо. Нахабно треба поводити, свобода, тому що у нас вибору немає, вибачте, будь ласка. Тому Словаччина, вона як? Вона пропускає вантажі, вона, в принципі, більше говорить, ніж діє конкретно. З Угорщиною трохи складніша ситуація, тому що все ж таки природа режиму Орбана, вона більш глибинна. Так. Вона побудована, я теж в вашій студії говорив, вона побудована, і нагадаю, що вона побудована на ресентименті угорців, абсолютно, які пов'язані ще з Тріанонським миром 1920 року, коли королівство Угорщина втратило 2/3 своєї території. Частину і до Румунії, цим, частину наша Закарпаття. Там і у Румунії, до речі, більше в Румунії вийшло, мільйон угорців там живе, там, Трансильванія, оце Хорватія, Сербія, Словаччина, в тому числі, частина Австрії навіть, і України. Звичайно, що у них цей ресентимент є, і ну, більш стійкий такий режим побудував, в тому числі Орбан. Але, знаєте, на кожен прийом є власний лом, ми теж повинні про це пам'ятати. Ну, я вважаю, що якщо, наприклад, угорські деякі структури активно працюють, я вважаю, що потрібна залежність, щоб у нас теж не було. Ну, щоб у деяких угорських компаній проблеми були з бізнесом в Україні, яким чітко сказали, через позицію вашого уряду, ми не хочемо просто бачити вас на вашій території, тому що нічого унікального ви не виробляєте. Абсолютно. Краще нехай там польські, чеські фірми, там нехай заходять і так далі. А вам велике до побачення. Там, да, всі питання, будь ласка, до пана Орбана. Це як фінансові структури, так і інше. Не треба тут соромити, знаєте, вже прямо говорити. Ні, і розмовляти тією мовою, яку вони зрозуміють. Якщо вони так не зрозуміли, значить по-іншому треба розмовляти. Знаєте, як говорив Аль Капоне, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Абсолютно. Якщо тим більше людина вперше не зрозуміла доброго слова. Абсолютно. Чого нам шкодувати за всі поваги до мадяр? Вони там сидять собі, дивляться свій, вони не воюють. Їм нічого не залітає, тільки газ надходить. Вони дивляться свій, сомбо теж це фільм «Коктейль» по суботах, і все нормально, палінку п'ють. А кращий захист – це наступ. Принцип відомий, для нас він актуальний? Він актуальний завжди.
Ми можемо собі зараз дозволити? А по-іншому, іншого виходу немає. Ну, тут все впирається в можливості нашого ВПК. От що ми повинні розуміти. Мілітаризація ВПК і це... Багато чого вже в дійсності зроблено в галузі ВПК. Я часто критикую, у мене критична є позиція до чого відбувається. Хочу визнати, що є, проходять багато чого вже, слава Богу, і з тиском суспільства, і інше. От, наприклад, закон про оподаткування прибутку підприємств ВПК. Нарешті вирішено питання через парламент, але все ж таки було вирішено, тому що весь ВПК у нас під карними справами фактично знаходився. Так? Поки що відкрите питання щодо забезпечення секретності ВПК. Так, у нас через, знаєте, на сайтах перевіряючих органів можна побачити, де підприємства. Кредитування не забезпечено. У нас, вибачте, виділяється по програмі 579 всім, кому завгодно, а державні ВПК банки, да, а ВПК немає. Це при тому, що з громад зібрали оцей Ні, там по-іншому. А от там через бюджет, але цього мало. Повинно бути ще кредитування в тому числі. Страхування не забезпечено, тому що якщо підприємець будує підприємство, прилітає ракета, йому не компенсують, так? А от агротрейдерам, які вивозять нас вже зерно, суда, виявляється, у нас страхуються, щоб у них було все добре. Одесу бомбардують, а суда там виїжджають. Там, да? Інше питання, що коли у нас немає довгострокових контрактів для ВПК, або давайте довгострокові контракти там, на рік, на два, щоб виробничий цикл був забезпечений, або якщо немає можливості зараз закупити з різних причин, то дозволяйте на певний час хоча б експортувати зброю, щоб валюти хоча б люди завозили в країну, зберігали персонали, багато чого іншого. Тобто все це комплекси повинні працювати. Державні банки повинні кредитувати ВПК. 60% банківської системи у нас в державі, вони чомусь не кредитують ВПК. Це ви про що говорите? Я розумію, що не кредитують іноземні банки. OTP-банк угорський не буде, звичайно, кредитувати, зрозуміло. Райфайзен не буде кредитувати. Креді Агриколь, там все ж таки французький банк, можна вибачити. Там. Тобто питання до державного банку. Це ви про що говорите? Що значить державні банки не фінансують ВПК? Ви в якій країні живете? Що, вас війна не обходить? Про що ви говорите? Чи є можливості там розширювати виробництво зброї? Є, потрібно. Національний банк може проводити рефінансування кредитів, наприклад, рефінансування під конкретні проекти, наприклад, під оборонні проекти, доступний ресурс банкам, 100 мільярдів гривень спокійно може зробити. Як банки рятувати, то гроші швидко знаходяться, да, пам'ятаєте, 14-15 рік рефінанс знаходиться. А як країну рятувати, грошей немає, я не зрозумів. Це про що ми з вами розмовляємо вже більше двох років війни. Так, це продовжувати треба. А це продовжити, тому що ресурси є. Як, наприклад, фінансували оборонку Сполучених Штатів Америки, Рузвельт, коли як вони, в ФРС, ну, фактично друкувало гроші, які потім йшли в оборонку. Так воно і було. І вони забезпечували зайнятість, і величезне виробництво зброї було, і вони забезпечували все, що потрібно. Що так? Нам заважає це робити? Ну, на жаль, позиція наших фінансових установ, які начебто для них не існує війни. Тобто все, що завгодно у нас відбувається. Тобто, для них існує там якась там, висновки якогось там Світового банку. Да? Послухайте, до чого мені Світовий банк? Я хочу бачити фінансування ВПК. Я от нещодавно бачу, що там фінансується, але я хочу бачити, де зброю виробляти. Який Світовий банк? Ви про що говорите? Я імітую зараз позицію. Ну, це нехай вони... Це сказав Світовий банк, робити не можна. Це сказав теж робити мало не що можна. Що хто вам сказав? Значить, міняти треба цих банкірів. Значить, такі я банкіри того, нам що... не потрібні. Світовий банк нам говорить, що ні, робити, ні, що це не робити. Ні, це не така розмова повинна бути. Значить, цих банкірів, які будуть говорити, що Світовий банк, значить, міняти цих банкірів. Щоб у нас були зовсім інші банкіри, які розуміли, що йде війна, що вон діти збирають на гроші по 50, там, по 50, по 100 гривень, пенсіонери скидаються по 50, по 100 гривень. Який Світовий банк? Да. Це ви про що говорите? Який Світовий банк?
Ну, я до того говорив, що світові, значить, фінансисти нам одне диктують, світові політики нам кажуть інше, кого там призивати в армію. Ну, це до речі, про світовий банк, це з той же опери, те, що ми обговорювали з Financial Times. Угу. От такі побажання, як вам зручно. Ні, як вам зручно, а як нам зручно повинно бути. От, власне, от з цим пов'язане, моє, напевно, на сьогодні останнє питання. От хто зараз, що називається, веде у цій війні? Ми чи все ж таки наш ворог? Ну, дивіться, я думаю, що росіяни не стоять на місці. І я думаю, що вони користуються от такою паузою Заходу. І, на жаль, вони десь, скоріш за все, перехопили ініціативу. Але чи вийде у них все це реалізувати, поки що велике питання. Тому що от те, що відбулося в Москві з терактами, це дуже поганий дзвіночок, в дійсності, для росіян, особисто для Володимира Путіна. Тому що от те, що от наслідки цього терористичного акту, вони можуть призвести, що може відкритися зовсім інший фронт. Наприклад, ІГІЛ може воювати проти Росії. Абсолютно. І це дуже добре, в дійсності. Чим більше, знаєте... Чи гірше нашому ворогу? Да, як говорив товариш Ленін, нам цікаво перетворення імперіалістичної війни у громадянську. Але чи може Росія завдати такого дзеркального удару, використати такі самі заходи проти нас? Так вони кожного вечора це роблять. Ні, так, у відкриту. Я маю на увазі за допомогою ДРГ, за допомогою там, я не знаю. Ну, дивіться, найкращим способом перевірити, як воно працює, це те, що терористичних актів в Україні немає. Ну, окрім значить, обстрілів, служба безпеки, яка відповідає у нас за контррозвідувальну діяльність, можна сказати, що працює. Тому що чи є у них спроби це зробити? Я впевнений, що є. Чи є у них там ще купа колаборантів в нашій країні? Є, на жаль, дуже багато. Я, наприклад, мене часто, знаєте, важко чогось здивувати, мене дивує, наприклад, вік деяких колаборантів. Нещодавно СБУшники забрали там людину, там, по-моєму, чи в Донецькій області, 19 років. 19 років, так. Ти думаєш, ну як це може бути? Розумію, що теоретично може бути там пенсіонер, який там служив, наприклад, ще в радянській армії, як це було часто. Ностальгія, ресентимент. Да, і вони, у нього ресентимент, він хоче Радянський Союз. Ну коли такі молоді люди, і ми повинні розуміти, що контррозвідувальний режим, якщо нічого не відбувається в країні, ну на прийнятному рівні, якщо не дозволяється робити такі речі. Пане Тарасе, дуже вам дякую за розмову, за ваш час, що ви прийшли сьогодні. Це Тарас Загородний, керівний партнер Національної антикризової групи, був у нас в гостях сьогодні у рубриці «Акцент». Ну, а далі, власне, марафон триває, і далі випуск новин. Анастасія Дагола вже готова розказати про головні події станом на тепер.